умови роботи над собою може досягнути багато чого. Як казав тато, аби що, але це буде зроблено. Не плутати толерантність із байдужість. Політики не сиділи в фейсбуках, вони не були імітаторами, вони були діячами. Навіть якщо Янгол піде в українську політику, його на другий день скажуть, що він краде. Я пам'ятаю, що я хотів стати чомусь, або, може, передивився американських бойовиків, або американським поліцейським. Максим Кияк, чернівчанин, проживає у Києві. Кандидат філософських наук, співзасновник Всесвітньої мережі публічних дипломатів Global Ukrainians, заступник директора Інституту Центральної Європи. Працював провідним аналітиком Національного інституту стратегічних досліджень. Є одним із співавторів найбільш відомого дослідження Центру стратегічних комунікацій НАТО щодо ролі гумору у стратегічних комунікаціях. Навчався і працював у США, Німеччині, Естонії та Швеції. Співорганізатор громадської акції «Збережемо Дністер» сплаву проти каскаду нових ГЕС, що відбувся у липні цього року. Або чомусь я хотів бути водієм автобусу, але в такій гарній, такій синій формі, з гарною синьою, синім таким капелюшком, в такому красивому костюмі, розвозити людей, якось отак. Але потім, щоправда, я дуже довго вибирав, куди поступити на яку спеціальність, методом відбору. Тобто це було десь, можливо, хотілося десь юриспруденцію, інші сфери, але так вийшло, що я методом відсікання вибрав філософію. Хотілося політологію, але поступив на іншу спеціальність. Але так чи інакше, все, моя друга освіта вже безпосередньо була політологічною освітою. Ну і, відповідно, третя – міжнародні відносини. Тата така риса була. Тато, ну, з одного боку, я людина, яка не любить якогось впливу зовні, але тато навпаки, він любив все контролювати. І отак от намагався робити, щоб було по тому, як він хоче. Ось, ну, десь ми намагались знайти компромісу, консенсусу, але так вийшло все-таки, що я поступив приблизно на те, на що хотів, на філософію релігієзнавства. Ну, тато чомусь думав, що це десь дуже близько до того, чим займався мій дідусь, так, який був священником, але релігієзнавство – це не теологія, це зовсім інша сфера. Я навіть більше скажу, що після навчання там, вивчання релігії, я навіть став, можливо, трошки менш релігійним. Більш, скажімо, з наукової точки зору почав підходити. Він був відомий священник, який щонеділі вів певну таку передачу на радіо, де він виступав. Є навіть касети збереглися з його записами, є книжки з його проповідями. Навіть кожного разу, коли я з Любомиром Гузером бачився, казав, ну, представлявся, він каже, та я знаю твого дідуся, я знаю твою родину, так. Тобто, дійсно, на Франківщині, навіть далі за Франківщину, він був досить таки відомою людиною. Серед чотирьох синів є ще дочка, чотири сини і три доктори наук. Двоє з них двічі доктори наук. Тато академік, і ще один священник, теж молодший син, наймолодший, він теж є священником відомим. Франківську. Родина для мене на першому місці, як би там не було. Хоча є така риса, знову ж таки, у Києві, у мене, що дуже часто, навіть тато, дуже часто, більше часу, можливо, проводив там з іншими людьми, допомагав їм. Навіть я трошечки, ну, ревнував до цього, там, студентів хвалив, аспірантів, а дітей, може, менше хвалив. Дуже рідко, на жаль. На день народження він, як правило, дійсно писав вірші, дуже це любив, і от буквально міг там за 5 хвилин придумати якийсь вірш, і десь там через гру слів, наприклад, там, чи через абревіатури, це завжди йому вдавалось. І практично на кожен день народження так от робив. Тато обов'язково мав подзвонити і, звичайно, співати пісню «Многое літо». Якраз я був бабусі, нещодавно в неї був день народження, і я приїхав до неї спеціально. Проспівав «Многое літо», тому що перед тим це співав телефоном, бо особисто якраз мій батько. Я нещодавно був на Волині, на конференції виступав, куди тато кожного року приїжджає. Тарас Кияк – відомий український вчений, мовознавець, громадський та політичний діяч, народний депутат України другого скликання, доктор філологічних наук, професор, академік. Один із засновників Науково-дослідного центру буковинознавства, голова Чернівецької обласної організації «Товариства просвіта». Автор статті 10 про мову Конституції України. Володів унікальним співучим голосом, міг на пам'ять цитувати цілі сторінки поезії,
володів 9 іноземними мовами та з легкістю опановував будь-який музичний інструмент. Помер у січні 2018 року, похований у Чернівцях. Жив за принципом «як не я, то хто, як не тепер, то коли». І вони кажуть, навіть беруть пісенники і знаходять якісь пісні, і думають, та Тарас Романович точно цієї пісні не знає, а та тобирає просто підспівує, тому що знає на пам'ять. Так само, до речі, анекдоти всі знав. Якийсь випадок, якась ситуація, він вже знає, що сказати, який анекдот придумати, не придумати, розповісти. Ось. Ну, в цьому плані, до речі, тата феноменальна пам'ять. Зараз такої пам'яті я не зустрічаю ні в кого. Це така довгострокова пам'ять. В першу чергу, мабуть, оте, як ми святкували Різдво, от це найбільше такий спосіб. Це підготовка, це, власне, самі колядки. Це тато повинен з самого ранку питає, а де наш колядник? Тобто колядник, записник колядок. До нас приходять колядники. Якщо це було в Чернівцях, то обов'язково треба ходити колядувати. І це дійсно такі спогади дуже-дуже приємні. Ну, в першу чергу, традиції. Українські традиції, християнські традиції. Оце варто передавати. От, до речі, тато якраз мене привчив, і потім це вже моя така традиція особиста, це ходити по різним церквам на Великдень, в ніч перед Великоднем, різним, це неважливо, який патріархат навіть. Ходити і там молитися, просто відчути. До речі, я звик це робити в Чернівцях. Одного разу я це робив в Києві, але переважно роблять це в Чернівцях. І кожна церква, кожен храм має свою якусь особливість, свій дух. І ти навіть це відчуваєш. Тобто десь переважно сім церков майже всю ніч. І воно дуже надихає, дуже заряджає. Ну, тато дуже хотів так, навіть той вірш «Повтори мене сину», він хотів, щоб діти десь його повторили, але ну, ми кожен з нас є особистістю, і все-таки нам хочеться, мені теж, жити своїм життям. А з приводу того, як би я виховував дітей, я вважаю, що до дітей найважливіше ставитися вже як до дорослих особистостей. Вони це відчувають. Вони відчувають, коли люди до них ставляться щиро. І, можливо, тому мене діти і люблять, я так думаю. От навіть зі спорту можу сказати, що дійсно дисципліна завжди б'є талант. Якою би людина не була талановита, якщо вона не працює над цим, якщо вона лінується, то завжди її будуть випереджати люди, які, можливо, не є талановитими. Але вони десь за рахунок самодисципліни, вони йдуть вперед і навіть обганяють тих талановитих. Тобто талант не завжди вирішує щось. А робота над собою, повне спрямування до мети, та формулювання цієї мети, воно набагато є більш дієвим. Та, з одного боку, є певний набір обставин, певна доля, певний фатум, але я думаю, що людина до якоїсь міри здатна підкоригувати, я б сказав, цю долю. Чи так мало статися, як сталося, наприклад, в моєму житті? Ну, можливо. Але я не виключаю і того, що мої певні дії, можливо, моя наполегливість, вони теж посприяли тому, що ця доля, можливо, трошечки стала такою, якою би мені хотілося. Може, не завжди. Київ така риса, ну, зокрема, Київ чи в мене, що ми навряд чи колись буваємо повністю задоволені. Та ми постійно десь прагнемо, десь кудись йдемо, десь щось знаходимо на свою голову. І в цьому плані може це й добре, але з іншого боку, мені здається, я з кожним роком до цього доходжу, що треба іноді просто взяти, зупинитися і подивитися трошечки назад і зрозуміти, що та, вже немало зроблено. Є куди прагнути, але немало теж зроблено. Всього світу не завоюєш, всі грошей не заробиш. Треба вміти насолоджуватись тим, що в тебе є на даний момент теж. Я дуже не люблю брехню, не люблю якісь там зради, не люблю, коли не виконують те, що пообіцяли. Просто беру до уваги і йду далі. Може це набути, а можливо це ще з дитинства. От я звик все розраховувати так до деталей, там певне таке стратегічне бачення наперед. Я з дитинства маю дуже таку хорошу фантазію, уяву, яка дозволяє мені десь, можливо, діяти нестандартно, не схематично, підходити до проблеми чи до якоїсь речі, знову ж таки, нестандартно, нетривіально. Може, це моя риса, талант, може це просто набути, може це генетично, дуже вперте. От дійсно, ми всі вперті, і якщо щось запланували, то, як казав тато, аби що, але це буде зроблено. На Січі говорили чи бажали завжди будь мудрим.
От він мені кожного дня народження, по суті, казав, будь мудрим. Так? Тобто мудрість – це дійсно важливо. Це не розум, це не інтелект, це не ерудиція, це щось інше. І ти можеш прочитати тисячі книжок, але при цьому залишатися не мудрим. Оця мудрість, вона дійсно дуже-дуже важлива. Це допомагає тобі і в роботі, і в особистому житті, і в багатьох інших речах. Книжки, знаєте, є така притча, що осел зі 100 там, книжками чи з 10 книжками на горбі, на спині, він залишається ослом. Тому треба відшукати цю мудрість і намагатися за можливості робити мудрими інших людей. Джон Кеннеді, чи Черчилль, наприклад, чи Маргарет Тетчер. Тобто це класичні приклади мудрих політиків, які вміли і знали, як досягати компромісу серед цілої там ціло багатоголосся різних інтересів. Оце їм дійсно вдавалося дуже добре. І той же навіть Кеннеді, попри його молодий вік, він так само дуже запам'ятався своєю мудрістю в першу чергу. У нас плутають політику в класичному сенсі із шоу з політичною рекламою, з політичним піаром. Ну, не даремно я кажу завжди, що в англійській мові розподіл так, на policy і politics. Policy – це певний набір так, дій, певний алгоритм дій. Так? А politics – це суто політика, те, як ми її сприймаємо. Політичні ток-шоу, вони не є замінником політики. Це не є репрезентантом там, людських інтересів. Це просто шоу, яке політики можуть використовувати для того, щоб засвітитися, просто поговорити і розійтись. І все. Політики, які звикли багато говорити, багато провокувати людей на емоції, які намагаються все-таки апелювати до якихось низьких людських інстинктів, а не до мудрості, до розуму, я б сказав, до інтелекту, вони з часом все-таки підуть в небуття. Я цього хочу, я в це вірю. І прийдуть на їх зміну дійсно хороше, молоде покоління з західним мисленням і з українською сутністю. Я думаю, в першу чергу, якщо ви виборець, то зважувати, не реагувати суто на слова, на емоції. Треба критично ставитись до того, що каже будь-який політик. Зважувати, співставляти, дивитися на те, чи політик, якщо він щось обіцяє, чи він виконує те, що обіцяє. Тому що політична пам'ять надзвичайно коротка в українців. Він може побажати те саме на виборах, і те саме може побажати ще через 5 років, і люди знову поведуться. Треба пам'ятати про те, що політик – це не той, хто робить під'їзди в будинках, не той, хто робить дитячі майданчики. Це той, хто має мислити як державник. Це той, хто так само і піклується про екологію, про наступні покоління, але не просто про сьогоднішній день, про те, як перемогти на наступних виборах. Я би закликав чернівчан не плутати толерантність із байдужістю, із боязливістю, так? Боягузтвом. Тому що це зовсім різні речі. Толерантність теж має певні межі. Не можна терпіти те, що терпіти не варто. Занадто багато покладено на вівтар не тільки зусиль, але й життів людей. Так? Люди зараз щодня, на жаль, ми втрачаємо людей через війну, через російську агресію. Треба дійсно знати, розуміти, що навіть та ж Небесна Сотня чи наші солдати, вони загинули недаремно. Так, якщо ти вийдеш за межі України, можливо, ти якось знадобишся там. Можливо. Може, ти будеш там неофіційним дипломатом, представником України, якщо ти захочеш. Але зміни треба робити так само і тут. Якщо цього не буде, то, на жаль, знайдуться і сили, відповідні сили і ззовні, і всередині, які захотять не просто зруйнувати те, що вже є, але і просто, можливо, навіть повністю девальвувати те, що робилося багато сторіч, і те, що робилося зараз ці 26 років. З політики неможливо піти, так? Тато все одно розмовляв про політику, і це нормально. Йому це боліло, хоча, можливо, тато цього не показував, але йому дійсно боліло те, що відбувається, і знову ж таки і російська агресія, і певні політичні внутрішні моменти. Йому це дійсно боліло, бо він поклав багато років дійсно на це. Тоді люди там в 90-х, коли він балотувався, 94-й, пізніше вже, тоді дійсно йшли щиро для того, щоб захищати людей, щось для них робити, а не для того, щоб заробляти. Недаремно кажуть, що
скликання, там друге, третє скликання Верховної Ради, це найбільш професійне скликання. Те, що зараз ми маємо, я не можу сказати, що це професійні люди, на жаль. Переважно це або популісти, або заробітчани, або люди, які просто не світяться, але свої шкурні інтереси захищають. Ті часи політика була набагато більш щирою. Не показною. Тоді політики не сиділи в фейсбуках, вони не були імітаторами, вони були діячами, державними діячами. Вони діяли, вони не імітували діяльність. Коли все-таки бізнес, великий бізнес, зрозумів, що політика може бути ресурсом захисту їхніх інтересів. Люди перестали вірити, скажімо, в те, що можливе існування совісних, чесних політиків, мудрих, розумних. Для більшості людей, виборців, політика – це брудна справа. І, відповідно, якщо кожна людина, навіть найбільш чиста, навіть якщо Янголов піде в українську політику, його на другий день скажуть, що він краде, що він бреше, і він такий, як всі. Оце якось треба виправляти, тому що люди розчарувалися в політиці. Вони не сприймають політику як справу, яка призводить до змін, але як справу, яка призводить до ще більшої байдужості, до ще більшого розчарування. Я обіцяв, що я доведу, що тато є автором 10-ї статті Конституції України про мови, так, про те, що українська мова є державною, про вільний розвиток російської мови і мов національних та інших національних меншин. Я це зараз довожу і буду доводити, тому що різні депутати намагалися її приписати її авторство, але це не так, тому що в мене навіть є документ, який повністю збігається з татина версія, повністю збігається з 10-ї статтею, з текстом 10 статті Конституції. Це також і книжка, ми плануємо книжку спогадів до 75-річчя від дня народження тата. І вже кілька людей вже почали туди друкувати, в тому числі і я буду упорядником. І багато інших, навіть випадок із Дністром, з флагом по Дністру, який має такий суто більш екологічний характер, спрямування захисту Дністра від будівництва гідроелектростанцій. Це я хочу просто повторити той самий маршрут від Залічків до Хотина, який, власне, я в 5-річному віці теж пройшов разом з татом. Мама сама дивується, як вона мене туди пустила, досі дивується. Я сам не розумію, як, хоча дуже яскраві спогади, дуже яскраві емоції. І, власне, на його честь теж хочу це зробити. Тоді була екологічна мета в нього. Тато тоді був якраз в Зеленому Русі Буковини. Брати зразки води, так, і потім перевіряти на хімічні складові. А зараз в мене теж екологічна мета. Це те, щоб зберегти, врятувати Дністер для наступних поколінь. Я пам'ятаю, як я працював, стажувався в уряді штату Пенсільванія певний час, і я вирішив на один із днів одягнути вишиванку. Для людей, які там працювали, працюють, це була дійсно така нова штука, і зі мною всі фотографувались, питали, що це таке. Багато різних речей. Я намагаюся в кожній країні, де я буваю, показати, що українці – це дійсно достойні, освічені, інтелігентні люди. Ось, і якщо кожен буде, хто буває за кордоном, буде поводитись теж десь схоже або намагатися, то я думаю, що нас перестануть плутати з іншими країнами. Я намагаюся показати, що у нас є українська мова, а не те, що у нас є якась спільність там з Росією, наприклад, так, що є обов'язково українська мова. Я намагаюся, звичайно, казати, вчити їх українським словам. Так. Українським традиціям так само. Я пам'ятаю, як мене брало інтерв'ю Радіо Свобода, але це празька редакція, чеська редакція. І якраз це стосувалося мого дослідження для НАТО про те, як використовувати гумор в стратегічних комунікаціях, в пропаганді, контрпропаганді. І вони мене запитали, наприклад, а чи про Путіна в Україні зараз є якісь жарти? Я сказав, на жаль, тоді, що та ні, зараз про Путіна мало, не знаю, з чим це пов'язано. Але я потім зрозумів, як це буває вже постфактом. Так, треба було сказати, що найважче висміяти те, що вже і так є смішним. Для мене Кремль, путінська влада є смішною в своєму намаганні здаватися більшим і сильнішим, ніж вони є. Якщо поїхати там навіть за 50 кілометрів від Москви, від Петербурга, я думаю, повністю все там, яка сила, яку зараз навіть під час чемпіонату світу в Росії намагається показати Росію якусь модерну державу, я думаю, це все повністю розвіється, весь ефект. Керівництво Росії, там, вище керівництво Росії, я думаю, що вони дуже смішні і кумедні в тому, в зображенні них такими, якими вони не є, ніколи не будуть. Росія теперішня
Це не є наддержава. І з такою владою навряд чи буде. В першу чергу це патріотизм, це важливо. Моральність, те, що моральність має значення. Так, не можна використовувати людей. Треба ставитись до людей як дійсно до гідних. Не варто використовувати їх, не варто ходити по головам. Не варто використовувати їх у власних цілях, це теж важливо. Ну, практично все, що я вивчав, все, що я робив, воно так чи інакше, воно було пов'язано і є пов'язане з політикою. Від цього не дінешся. Я маю такий намір. Але чи просто зайти там отримати 15 хвилин слави, це не моє. Чи просто зайти і пролетіти на наступних виборах, це теж не моє. Якщо я планую, я планую. Якщо я планую це так, як потрібно, я це роблю. І воно буде саме так, як я це запланував. На 99,9%. Тато часто говорив про те, що життя – це боротьба. Дійсно, для того, щоб щось досягти, треба боротися. При цьому пам'ятати про те, що є певні моральні цінності, моральні принципи, які не можна переступати. Але боротися, йти до кінця – варто. Якщо ти знаєш, до чого ти йдеш.